Непосидюче, риже кошеня грало в світлі сонця. Раптом кошеня напружилось, бо відчуло на собі три дитячі погляди, що дивились з цікавістю за грою. Діти захопились. Будемо знайомитись. Любов Біленко у конкурсі бере участь вдесяте. Зачитала уривок з повісті, над якою працює – твір про інклюзію. Жінка говорить, у своєму житті завдяки батькам та шкільній вчительці відчула, що таке інклюзія. Я не відчувала ніколи якоїсь там дискримінації, навпаки. Намагалися от допомогти, причому, знаєте, не виконувати все за мене, а наблизити це все. Ну, як моя мама, вона була... Ну, вона в мене мудра жінка, і вона не боялась відпускати мене просто з дитинства в здорове середовище. І тому для мене не було стресом, розумієте, гуляти з здоровою дитиною. І для неї не було це стресом. Валентина Ігнатова третій рік поспіль бере участь у конкурсі в номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво». Жінка виготовляє обереги, робить ляльки-мотанки. Для мене це відпочинок. Відпочинок, і, звісно, його робить з любов'ю, з побажаннями той людині, якій ти це подаруєш, щоб це було дійсно на щастя, на здоров'я. Кожна лялька є своя історія, тому що такі ляльки, наприклад, як мотанка травничка, да, вона оберігає на здоров'я, вона в неї тут травичка, м'ята, меліса. Ольга Рибчинська із Нового Бугу показує свої роботи поза конкурсом. Жінка вишиває. Говорить, народилась на Поділлі, яке завжди славилось майстринями. Я, коли ж починаю вишивати, сідаю за вишивання, я встаю поїсти або що-то там зробити. У сім'ї мене прямо тяне як магнітом, щоб швидше закінчити і побачити, який з нього вийде чи картина, чи подушечка вишита, що я там вишиваю. Конкурсанти змагаються в жанрах – авторська пісня, поетичний твір та проза, декоративно-ужиткове мистецтво. Сьогодні учасників понад 65 з усіх жанрів. 30 буде безпосередньо демонструвати свої таланти на сцені, а художньо-декоративне мистецтво також понад 30 осіб прийняли участь, роботи їхні є у нас. Переможці конкурсу щороку, крім дипломів, отримають грошові подарунки. Виділені кошти на фінансування громадської організації осіб з інвалідністю за рахунок коштів обласного бюджету. Ви знаєте, що нещодавно проходив у нас конкурс на підтримку громадської організації. І от саме за рахунок підтримки громадської організації осіб з інвалідністю в цьому році також передбачені ці, ну, взагалі організації цього заходу і в тому числі і подарунки грошові. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.